У жовтні матеріальна допомога при народженні дитини буде надана 150 мешканкам Чернігова на загальну суму 1 мільйон 21 тисяча гривень. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому 3 жовтня. 88 сімей отримають по 5 тисяч гривень на першу дитину, 47 сімей – по 10 тисяч за другу, 13 сімей одержать по 20 тисяч за третє немовля, одній сім'ї, в якій народився четвертий малюк, виплатять 20 тисяч. Стільки ж одержить родина, в котрій з'явилася п'ята дитина.